Знищено майно, зруйнована внутрішня стіна із сусідами та пошкоджена обшивка балкона у квартирі на 4-му поверсі. Все це – наслідки пожежі у багатоповерхівці на вулиці Гетьманській, що у Новомосковську. Загоряння виникло у житлі на 3-му поверсі. Через надзвичайну подію постраждав власник квартири 1984 року народження. Чоловік отримав опіки тіла 1-2 ступеня. Його у важкому стані доправили до Новомосковської центральної районної лікарні. Крім того, з будинку визволили 7-річного хлопчика. Дитину вивели на вулицю за допомогою апарату захисту органів дихання. Все з нею в порядку, тобто госпіталізації ніякої не було. Постраждали, дитина теж не отримала ніяких пошкоджень. Загальна площа пожежі сягнула 30 квадратних метрів. Зі слів свідків, які були сусіди, що вони чули якийсь хлопок. Тобто перед пожежею стався хлопок. Хлопок може бути з різних причин. Це буде встановлюватися слідчим. До ліквідації події залучали 8 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області.